Що ми дійсно повинні трошечки піднятися на вищий рівень. Ми ж запрошувати більш людей, які так, щоб були конфліктні. Ми зациклились, ми повторяємось, ми і так би мовити, це і непогано, повторення теж не шкодить. Але запропонувалась тоді така тема, яка називається «Нематеріальна сутність війни. Просторові прояви та проблеми України». І скажу вам, що ця тема, бо завжди починаємо з актуальності, тема є дуже актуальна. Ота глибина і темпи глобальних історичних змін, які в світі відбуваються. А це ми дійсно, ми просто повинні це відзначити. Радикально трансформуються базові засади і засоби функціонування і розвитку суспільства. Еволюціонує ментальність, психологія, трансформується система життєвих пріоритетів і базових цінностей. Це є дуже інші там речі відбуваються, такі глобальні речі відбуваються. Молоді люди, може, того не відчувають, ну, бо вони вже живуть в нових тих реаліях. Але ми можемо відчути дійсно, що це колосальні зміни, які охопили всі сфери життя. І, значить, а в Україні це все ще посилюється війною. По суті, всі трансформації, вони трансформації, не трансформації, їх можна назвати змінами, вони посилюються війною. Значить, і це мені видається, що варто було би нам просто зупинитися, поговорити трошечки на цю тему. Другий аспект – дослідження. Значить, стан дослідженості. Так, прийнято. Бо не виходить таке, що ніхто тим не цікавився, ми тут такі зібралися, п'ємо каву і всі такі розумні. Так? Ні, це є все-таки багато досліджень, які ведуть. Але якщо ми подивимося на ті публікації, які є на тих в інтернеті, і так, то більшість досліджень та пропозицій базується на матеріалістично-функціональному підході. На матеріалістично-функціональному підході. Фінанси, фінансування, відбудова, проблеми соціальної стійкості, переміщених осіб, інженерії, відновлення інженерної інфраструктури, використання світового досвіду для відновлення природоохоронного і культурного фонду. Так, ну, скажімо, багато інших проблем, які розглядаються, але вони зосереджуються на таких, ну, можна сказати, матеріально-функціональних речах. Ми не ставимо задачу протиставляти матеріальне і, так би мовити, нематеріальне. Це не можна робити і не треба робити, але дослідження нематеріального, які ведуться, вони ведуться вузькими спеціалістами і охоплюють якісь локальні аспекти цієї проблематики. І тут дуже цікавою є я виділю декілька таких джерел, які, на мою думку, дуже цікаві, які розглядають і таку ментальну, ірраціональну сутність, соціокультурні властивості, індивідуальної свідомості, колективної і так далі. Є, ну, але це ми мусимо прив'язувати до війни, до тих процесів, які йдуть в Україні. Ми не є тут такі соціологи, але мусимо прив'язати. І от я скажу, що був такий, значить, ну, багато є такий Клаузевіц, русський генерал, який ще в Першій світовій війні, він говорив про прогнозування. Нічого не вдасться прогнозування війні. Прогнози діють тільки до першого пострілу. І він так сказав. Але він стверджував, і багато інших людей стверджують, що в війні дуже важливі є нематеріальні речі. Дуже важливі є, так би мовити, зрозуміти ту природу цього нематеріального і щось там зробити. І то досліджується в нас. Досліджується стійкість українського народу в опорі Росії. Досліджуються аспекти, пов'язані з культурним контекстом російсько-української війни. Там є, я не кажу, що це все такі дуже фундаментальні дослідження і такі, скажімо так, правильні позиції там закладені. Значить, от йдеться про те, що значить, там така Єльшанська, так, яка доказує про те, що не можна втиснути всіх мешканців в єдину модель етнічної ідентичності. То стосовно українського, українських мешканців, так? А Росія, вона в тому, так, якщо вже говорити, то треба ставити питання, якщо ми говоримо чисто з наукових речей, що не, це правильна потеза, що не можна всіх заганяти в єдині якісь такі, ну, такі рамки такі. Значить, я думаю, що дуже багато досліджень, які є, то я хотів підкреслити, що вони торкаються відбудови. Практики відбудови міст зруйнованих
для сьогоднішнього часу і сьогоднішніх проблем України, починаючи від найдавніших міст, Карфаген, Єрусалим, до пізніших руйнувань вже маємо Першу і Другу світову війни. Варшава, Гданськ, Бреслав, Щецин, Роттердам і так далі, і так далі. І тут є трошечки такий механічний підхід іде, бо намагаються просто змовпувати. Ось так було і так воно повинно бути, бо воно ніби показало свою ефективність. Зміни колосальні відбулися і відбуваються. І зараз напряму так просто брати досвід і шити його до тої ситуації, яка є в Україні, не добра. Наше, що ми, ну, є речі конкретні, оголошено конкурси, розробляються локальні проекти і пропозиції по відбудові вибраних міст і частин їх територій. Ми знаємо, по Харкову проект робиться, там Форестер долучений. Ми маємо так багато таких речей, але все це йде безсистемно. В окремих місцях зачіпається ця нематеріальна річ, але вона не системно досліджується. І тому ми пробуємо, це я так сказав для актуальності цього дослідження, це я би сказав, пробуємо розглянути українську війну як сферу нематеріального, яка виходить за межі так ортодоксального матеріалізму і формальної логіки. Значить, це феномен, війна – це феномен глибший за економіку, за соціологію. Вищий порядок, значить, і він вимагає пояснення формальними знаннями, значить, і іншою методологією. Тут вже варто долучити такі поняття, як категорії віри, духовності, культури, ментальності, духу, цінностей і так далі. І треба розуміти, що є відповідні люди, які стверджують про те, що в таких речах нематеріальне може бути вище, ніж матеріальне. Ну, для перемоги, для якихось змін і так далі. Що я би хотів висказати, такі якби припущення? Чим вища цінність нематеріального, тим тривалішою і жорстокішою буде війна. Війна з Росією українською, вона, ну, там є боротьба за матеріальні ресурси, за надра, за таке все. Це не є так важне. Бо це йдеться про цінності нематеріальні. І це дуже для росіян, це дуже високі цінності. І тому можна допускати, що така війна, яка базується на цінностях нематеріальних, високого рівня цінності, вона буде тривалішою. Суспільство в абсолютній більшості очікує в результаті війни насамперед утвердження нематеріальних цінностей. Справедливості, знищення корупції, заміни класово-олігархічних систем, управління в державі, утвердження нових цінностей і духовності і так далі. Отак, якщо навіть поговорити з тими людьми, які десь там воюють і так далі, вони виділяють, вони хочуть справедливості. Вони хочуть, значить, бо, ну, теж таке є, що, ну, переможемо і вернемося до старих схем, так, до старих корупційних схем, до самих олігархічних тих всіх речей і так далі. Треба зрозуміти, що якщо ми чітко обґрунтовуємо просторові трансформації, вони можуть змінити причини і моделі суспільства. Насильство поменшити і зменшення наслідків війни. Тобто ця нематеріальна річ, вона є дійсно важлива і багато в чому, значить, корисна. Я би сказав так, щоб таки на вступі сказав так, що метою статті розкрити сутність війни в категоріях нематеріального, дослідити стохастичні процеси та патології російсько-української війни, обґрунтувати підходи та інструментарій ревіталізації і відбудови, значить, України, а також окреслення її просторового майбутнього на вимогах нематеріальних. Тут я дав таке вже наукове визначення, воно може так складно з слуху зразу сприйняти, але ми повинні, значить, і для того, щоб цю мету досягнути, треба, ну, так я виділив такі задачі, і потім я на них зупинюсь. Осмислити сутність і обґрунтувати модель нематеріального у війні. Цю модель можна назвати онтологічна модель, бо є структурна, логічна там і так далі. Це онтологічна, яка базується на категоріях загальних, таких більше, менше і так далі. Трошки осмислити сутність нематеріального і обґрунтувати модель.
Друге, вибрати методи дослідження цього феномену. Ви розумієте, це не просто дослідити нематеріальне. Воно важливе, воно все, але не, це не так просто. Тут на хлопський розум не дуже даш раду. Там дуже багато є невідомого. Там немає чіткої такі задачі з багатьма невідомими. Знаєте, а якщо говорити про нематеріальне, воно не формалізується до таких кількісних одиниць і так далі. Але все рівно ми мусимо знайти якісь методи, щоб дослідити. Потім далі маємо дослідити явища і процеси патології в контексті їх нематеріального змісту, проаналізувати взаємодії, обґрунтувати підходи до відбудови на вимогах нематеріального вибору. Це така мета. Завжди, якщо ми щось починаємо, то ми починаємо вже, тепер я хочу вже вийти на такий якби виклад матеріалу, все починається завжди з уточнення понять. Уточнення понять. Тут є дуже багато понять. Добро і зло. Скажімо, тут можна йти за принципом таких дихотомій. Добро і зло – це речі нематеріальні. Розумієте? Добро – те, що відповідає моральним законам, а зло має протилежне до цього значення і так далі. Є поняття патології. Війни, наче, допустимо, самовозвеличення росіян. Вони роблять себе великі, вони, так би мовити, мають якісь особливі місії тут на землі і так далі, і так далі. Це є самовозвеличення, це ознака психічної хвороби. І Росія дає собі раду в дуже велику масу людей впродовж тривалого часу тримати навколо цієї, ну, можна сказати, такої патологічної ідеї, яка потім переросла в руського міра, що в руський мір, ніби вони мають якісь особливі місії і особливе покликання. Є поняття цінності, є поняття релігія, бо тут ми теж хочемо, я потім зупинюсь на тих речах, це ідеологічна форма існування суспільства, так? І тому ми тут хочемо чи не хочемо. Є поняття ідентичності, є поняття поведінки і так далі. Значить, таким чином, отой аналіз тих досліджень, які ми тут, ну, ми так, які чуть-чуть зачепили, уточнення тих понять, які треба було якось над ними зупинитися, які пов'язані з війною, їх виникнення, перебігом, наслідками, значить, відбувається на розвитку держави. І ось серед тої всієї множини того, що можна називати нематеріальним. Так? Ну, телефон – це річ матеріальна, інформація в телефоні – річ нематеріальна, так? Але якщо ми говоримо про такі якісь, тут виділив я 9 таких складових, це є ідеологічні і філософсько-світоглядні погляди та ідеали. Це є речі, пов'язані з нематеріальним. Ідеологічні, філософсько-світоглядні погляди та ідеали. Друге – геополітичні і внутріполітичні процеси і умови, які відбуваються в Україні. Геополітичні в межах всієї системи. Духовно-релігійні чинники – це психологічна атмосфера, цінності, духовний комфорт і так далі. Ментальність – спосіб життя, поведінка, ідентичність, історична пам'ять. Знання – це інтелект, наука, креативність, освіченість. Це є теж нематеріальна складова. Скажімо так, хоч вона потім, то вся ця справа, вона взаємодіє з матеріальними речами. Інформаційні структури та інституційні процеси. Це відносини влади, громади, інвесторів і так далі. Вони, тобто, є поняття зв'язки, а є поняття відносини. Так? Зв'язки, вони, як правило, наповнені чимось. Чи якимись чимось вираженими, чи матеріальними якимись речами, чи грошима, чи якимись такими. А відносини – це не наповнені зв'язки, так рахується, що там нічого немає, але от ми собі збираємося. Ми не маємо ніяких обов'язків, ніяких, так би мовити, там вимог, але ми збираємося, нам приємно, і наші відносини будуються на нематеріальних речах, на тому, щоб поспілкуватися, щось вирішити і так далі. Значить, є естетика, емоційне сприйняття середовища та краєвиди і так далі. Тут виділяється ціла множина, 10 штук, таких груп тих нематеріальних чинників.
Значить, що я ще скажу? Тут цю ж справу досліджувати нематеріально. Розібралися, що воно таке, як воно є. Тепер говоримо про те, як його досліджувати. Ну як дослідити то все діло? Ми привикли, і я в тому числі, я такий ортодоксальний матеріаліст. Порахували, більше-менше, кого більше, той пан, кого менше, ну і так далі, і так далі. Так, так воно було. В сьогоднішній час ті процеси, які йдуть, то все виглядає інакше. І я тут хотів би виділити такі положення і методи, які важливі для дослідження нематеріального. Перше, це кожна проблема має вирішення. Кожна проблема, це філософська така думка, має вирішення, а складність полягає в тому, щоб його знайти і обґрунтувати. Бо ми так говоримо, та тося не рівно, тося не вдасться, тося не вдасться. Кожна проблема має вирішення, тільки треба зрозуміти і знайти складність цієї проблеми і знайти обґрунтування, щоб її вирішити. Цифрові технології – це другий такий аспект сьогоднішніх досліджень, в тому числі і нематеріально. Цифрові технології, вони дозволяють як інформувати, так і дезінформувати з небаченою точністю. Розумієте, от Мирон у нас є фахівець по інформаційних технологіях, не дасть збрехати. Розумієте, все виглядає дуже гарно, все виглядає дуже переконано, але за тим стоїть фальш і таке інше. Наступне, що ще треба розуміти, що не все ми можемо побачити. Якісь з'явища чи процеси можемо побачити. Якусь частину ми тільки бачимо того, що ми досліджуємо. Решта невидиме, яке треба відчувати. Коли ми говоримо про нематеріальне, колеги, тут треба не тільки розуміти, аналізувати, але й треба відчувати. Сам процес і дії, які виходять за межі імовірності, часто має найбільший вплив на результат. І на закінчення скажу, що я дивився, хто чим як під ту тему розкриває, я скажу, що застосовуються так звані лонгітюдні дослідження. Пролонгувати, продовжити. Тобто не вдасться отак сіли, два дні подивилися і вже, так би мовити, знаємо, що робити. Це є процес, який треба досліджувати. Я знаю, є група людей там, в який спосіб, то вони вже ведуть ті дослідження, пов'язані з війною, з трансформаціями, з нематеріальним, з тим всім вже багато років. Багато років від часів війни і так далі, з 2014 року. І то треба теж розуміти. Так не вийде, що там зібрав на цей день, все зробили. І вже великі висновки може робити. Не виходить так. Тут важливо є не тільки якийсь такий перетин і якась там характеристика ситуації. Тут важливі є оті процеси, які треба досліджувати, а то потребує часу. Значить, тут є багато таких речей, пов'язаних з дослідженням ризиків. Окремі з них є елементами випадковості і так далі. Тобто, оце є поняття, є методи дослідження, і тепер можемо сказати, що треба, я не знаю, чи то таке. Ми собі тут можемо говорити, нас ніхто не, тут не буде критикувати. Бо тут такі ще думки, вони ще не є впорядковані. Розумієте, так собі я там пробував щось там впорядкувати. Розумієте, треба для вирішення такої теми нематеріального війні, у відбудові, ревіталізації України, не окремого об'єкту, а всієї України, повернення до життя України. Значить, на хлопський розум не вийде. Тут треба підводити певні теоретичні положення і ідеї закладати. Значить, і це, ну, ми бачимо, що до війн доводять оці якраз такі спотворення світоглядних цінностей, корупція, несправедливість, створення потворних форм реальності і бачення майбутнього і так далі. І тут ми маємо, ну, значить, якісь дві концепції такі. Одна така велика концепція, яку тримаються росіяни, всемірного руского міра, так? Ну, ідея руского міра. Вона появилася в середині 90-х років минулого століття, базується на таких наративах, таких посилах. Несправедливо розділили народ російський, і вони мають обов'язок відновити єдність. Це друга такий наратив. І третє – особлива духовна і цивілізаційна роль Москви.
І вони це все дуже, дуже професійно це ведуть, переконують і щось з того виходить. Можливо, не тільки, як би сказав, такий є філософ наш Чорноморець, який сказав, важливо не тільки правильно мислити, але й правильно відчувати. Ну, війна виводить на особливе місце роль емоцій в широкому розумінні ментальності і простору життєдіяльності соціуму. Емоції у відчутті проявляються в різних площинах і рівнях, формують феномен, феномен отого свій, чужий, впевненості, розчарування, інші речі. Так, якщо ми говоримо, що би варто було покласти в основу якоїсь такої теорії, я тут так своїми словами. Розумієте, от маємо війну, як я ж. Є різні дослідники, які ведуть. Є такі, ведуть це явище досліджує. Одні говорять, що розглядають війну як роботу. Як роботу. Фізична система, як це робота. Значить, ну така матеріальна. Є там багато інших речей. Я хотів би сказати, що для побудови теорії, теорії нематеріального, дуже важливим є поняття напруженості, напружень в системі. Напружень в системі. Війна, конфлікти, все вони виникають за рахунок конфліктів, тої напруженості. І це тут треба. Ну, я так пробував тут розібратись трошки з тою напруженістю. Це така фізична, так би мовити, категорія, але є внутрішнє, є зовнішнє напруження. Так? От зовнішнє напруження – це коли ми маємо якусь систему, розтягуємо, так? І в неї виникає внутрішнє напруження. Стискаємо, теж виникає напруження. А є внутрішнє напруження. Просто лежить собі, знаходиться якась система, і за рахунок якихось там невідомих процесів вона розвивається або деградує, або руйнується. От маємо приклад. Все залежить від структури. Від структури. Якщо ми маємо шкло, оце мені подобається такий приклад. Маємо шкло. Так, це така аморфна структура шкла. І вона сама не розрушиться, так, без зовнішніх якихось впливів. Але під впливом різних чинників, в тому числі і природних, шкло кристалізується. Кристалізується, і можна наступити в момент, що ні слова, ні цього, бах, ще батріснуло. Я говорю про це ми говоримо про фізичні системи, а то можна говорити і про соціально-просторові системи, розумієте? Так само, допустимо, хрусталь. Це високонапружене шкло. І дуже часто буває таке, що ні слова, ні цього, воно витрілить, внутрішні напруги. І тут йдеться, якщо я би хотів, щоб ми то собі трошки проговорили про ті, ну не сьогодні, але там взагалі проговорили про ті такі теоретичні речі, пов'язані з напруженням, бо це напруження, ну це є фізична характеристика, але вона пов'язана з нематеріальним. І тут є такі речі. Є там поняття, якщо ми говоримо про напруження, є напруження нематеріальне, внутрішнє і зовнішнє, ентропія, поняття того такого, значить, розпорошення, невпорядкованості, структурно-часові параметри простору, чутливі параметри простору і так далі, так далі. Це дуже цікава така, як на мене, ідея, яка би могла прислужитися для того, щоб можна було професійніше на основі об'єктивних якихось, так би мовити, залежностей зрозуміти суть нематеріального у війні. Ну і тепер, значить, я що скажу вам. Тут я виділив там тих 9 чи 10 складових, і тут можна зупинитися на кожній з цих складових. Ідеологічні, релігійні, політичні і так далі. В глобальному і локальному контексті і так далі. Значить, візьмемо, допустимо, нематеріальне у війні. Дивіться, якісь були все-таки історичні передумови. І було якесь бажання йти на захист, захистити цю державу і так далі. І як на мене знайшлися сили, які зробили все,
щоб демотивувати, деморалізувати суспільство. Ну, і обґрунтовано відпадає підозра щодо поведінки і діяльності певних сил в цей період. Найбільшою проблемою це є брак справедливості і корупція, як в суспільстві, так і в Збройних силах. Це є певна тенденція, яка торкається речей нематеріальних. Друга річ, яка є, це оцінка ситуації духовного середовища. Особами найавторитетнішими, духовниками різних церков і так далі, і так далі. І якщо ми подивимося, то навіть з цієї історії, ще починаючи від Богдана Хмельницького, значить, коли в 54-му році він уклав цей договір, через три роки почався, він помер, почався перехід під Київськ. У церкву це викликало великий спротив, це не все так легко було. Але російський цей патріархат і відсіто вони там дуже-дуже тиснули, вони прикриваються великою місією і вважають, що ця війна є, так би мовити, визвольна війна добра. Значить, ну, Советський патріархат Богофоломінов знав війну диявольською, а не священною. Значить, вона базується на ідеях, наративах руського міра, єретичного вчення, заснованого на ідеології такої, так би мовити, курви, ну, не зовсім людській. Значить, ну, я щось скажу, що тут можна розглянути, там я виділив тих 10 чинників, води філософсько світоглядні геополітичні умови. Ми так щось дуже, там то треба глибоко досліджувати. Бо ми всі так собі таку ейфорію маємо, що от ми переможемо, нам прийдуть гроші, все буде тут добре і так далі, і так далі. Не так все просто. Розумієте, немає такої гарантії, розумієте? Оце філософське світоглядне треба розібратися, розумієте? Ми маємо багато чого, значить, пов'язаного, поняття інтеграції, еволюції, відкритості систем, новітні виклики, розбалансованість, втрачене глобальне лідерство, популізм. Інформаційні фальсифікації, корупція, поглиблення соціальної диференціації. Та лише це є купа таких питань, які варто осмислити якби в межах того філософсько-світоглядного і геополітичного простору. Далі є соціоментальні духовні процеси. Розумієте, тут є, ну, тут є теж дуже цікаві такі речі. Взагалі пріоритетним повинні стати знання і цінності, громадські права і свободи, спільні з громадянською позицією щодо розбудови держави і суспільства. Розумієте, от, колись давно я там десь писав в Скопусі статтю, яка називалася «Меритоцентризм в розвитку простору України». Меритоцентризм. Значить, бо є мери, меритократія, так це влада найрозумніших, значить, а тут були меритоцентризм, які вкладали зміст, що це є влада найрозумніших людей і найдостойніших людей. Значить, і це є вимога. Це є вимога. Ну, далі ми тут є нематеріальні умови, які зосереджені навколо завдань функціонування економіки. Ми без того не вилізимо з біди, якщо не реформуємо, значить, економічну систему, ідеологію економічну в державі і так далі. Природно-ресурсна унікальність нашої держави, практично кожен регіон має ключові інші там такі речі. Технологічні процеси, інституційно-правові, нематеріальне в системі розселення і просторового розпланування, бо ми все-таки архітектори, і це дійсно дуже важливо, що воно там якось собі там йде. Так, ну, узагальнюючи, тут я не буду входити, узагальнюючи оцінку нематеріального, характеристику оцінку нематеріального в національному просторі України, можна відмітити нераціональне використання потенціалу простору та втрати ресурсів, праці, енергії, інформації, часу. Тому бачимо, що тут більше тих ресурсів – це нематеріальні. У просторових задачах ігнорується нематеріальність, що породжує втрати і конфлікти. Ми далі ще живемо тими такими, значить, ортодоксально функціональними речами і створюємо певні проблеми. І далі відсутність алгоритмізованих процедур аналізу причин, а також оцінки
просторових ситуацій. Ось це є, значить, і в кінці. В кінці тут я виділив деякі такі напрями. Я ще прошу, зразу хочу сказати, що це абсолютно, я не претендую, я не настільки примітивний, щоб я казав, я знаю, як це зробити. Це смішно, розумієте? Це неможливо, значить, але цим треба займатися, розумієте? І треба, щоб більше людей цими питаннями займалися в різних середовищах, під різними якимись там, в різних групах і так далі. І тому може бути якась пропозиція. Я тут написав 10. Зростає неорганізованість, неупорядкованість соціуму простору, що провокується війною. Породжується нематеріальність, життєсприйняття і обмеження. Насильство є невід'ємним елементом війни і проявляється стосовно людей і середовища. Зростає вразливість культурної ідентичності в умовах війни і культурної знищення, культурної спадщини. Активізуються і позитивні дії, пов'язані з волею до життя, виживання, істотно зростає мінливість та самоорганізація і так далі. Втрачається загальна мотивація до багатьох речей, в тому числі до освіти молоді. Так, поляризуються орієнтації геополітичних державних структур. На пролівацькій орієнтації багатьох західних університетів, пролівацькі орієнтації традиційно пов'язуються з Росією, яка трактується там як там територія, де відбуваються апробації львівських ідей. Ну, значить, і це там підтримується дуже університетським середовищем. Ті львівські ідеї підтримуються, хоч вони, так би мовити, може, до Росії знають скажу. Загострюється протиставлення цінностей, які спостерігаються впродовж всієї історії людства, починаючи від найдавніше, від християнства, коли було введено християнство, і ті всі речі вони зберігаються через всю історію. Поширюються модерністські ідеї містобудування, планування і так далі. Постає ціла низка загроз і проблем вибору для майбутнього. Значить, є загроза яка? Повернення до довоєнного олігархічного планової моделі, розвитку і так далі. Друге, відтворення збереженої корупційної адміністративно-командної системи. Надмірне сподівання на зовнішні допомоги та регуляторні вимоги донорів. І так далі. Значить, колеги, закінчуючи, ми так і говорили, що десь до півгодини я можу сказати, що то, що я тут, то такі міркування вголос, вони, ну, я не скажу, що там щось є. Я то виніс для нашої розмови. Я думаю, що то розійшлеться хлопцям. І було би непогано, якби через тиждень, допустимо, вони щось почитали. Я дуже хотів би, щоб щось критикували. Знаєте, не так просто. Я тут ще раз кажу, тут нема нічого, тут є єдиний підхід. Я хотів підходити до тої справи чисто науково. Хоча справа емоційна, але підходити науково. І я з приємністю би тут посперечався, щоб мене хтось там послав, я відповів і так далі. Так би було, така моя ситуація. Дякую.